Ну, як художник, то набивав портрети на граніті. Батько мене підучив. Людей, трупи не носив, захороненнями не займався. Ця робота мені подарувала ще двох друзів. А щоб змінити, не знаю. Та надіюсь, що не змінило. Що ти постійно прийшов лопав? Все на удобне. Це так, да, взагалі спонтанно. На третій день ми побачились. Я запитав, чи не проти допомогти мені. Бо ну, багато хто пробував, але ну, не видержують. Вони не відказались. І все, так і почали їздити. Ноги. У нас не було вихідних. З першого дня маємо діло з нашими. Бо їх було дуже багато. І на дорозі, в машині, на велосипеді, там в магазинах теж застрілені були. Везде. Неважно, воєнний, не воєнний. Всіх вбивали. Чогось. Ми їздили за Бучу, там була в машині згорена дівчина, вбита неподалік. Розстріляні повні. Женщина і мужчина, так. Да. Вже такі в возрасті. Люди просто в лісі собі нарізали дров, загрузили в лихову машину і теж вони повністю розстріляні. Якби це мені запомнилось, що люди, блін, назбиралися просто дров. Не зайшов, бля, їх просто як звірів порозстрілювали. Серед них були і молоді срочники, які теж ну, цього не хотіли, але їх послали. Були відбиті на голову. Маньячини тут працювали. Оце ж вся різня, яким просто сказали, делай, що хочеш. Вбивай, забирай речі, шмотки, це все твоє. Як можна придумати логічне об'яснення тому, що вони витворяли? Зв'язували, били, порізані тіла є. І застрілювали потім. Яка тут логіка? Це, блін, Чикатіло прийшли. Тут логіки нема. Тут треба, щоб психолог працював з усієї Росії. Коли ми забирали на машині з Красним Хрестом, нас розстрілювали в упор. Ми приїжджали, нас ж перевірили, що ми забираємо 200-х, вроді все хорошо. Через час тільки під'їжджаємо к місту забрати, а нам одразу ж стріляють. Іменно в нас. Вперед машины. Мы открыли двери вот так вот. Ну, как-то так получилось, что не попали. Поехали уже по 200. И только заезжаем во дворы. Попадаем четко. Под минометный наша обстрел. Машина и пошло вокруг все. Вот мы... И если мне не изменяет память, то Инна вроде бы, да? Вот что забирал. Там. И... Муж кричит, Инна, ты куда пошла? На поводу. Нафига ти та вода? Шмак, все, баба, немає блядь, і розорваная, блядь. Ми її забрали в тот же. Через ну, буквально, коли обстріл пройшов, ми її забрали зразу. По городу їздили тільки ми. Все. Із машин доставали замінірованих. Потім приїхали спеціально обучені люди, а зразу тягали, блін, от темно, підвал, нічого не видно, за ногу зав'язуємо чоловіка, трупа. Оттягуємо, не взорвалося, все, пішли. Було таке, що 38 чоловік в одній машині. Вот, ми 38 чоловік забирали за день. І один бурят підходить к кузову, а там хтось, а може там хтось живий є, типа. Ну переворачивай. Сидить такой. Так это 38 чоловік в день. Больше как-то, ну, ну, по-моему, такие 15, 20, ну, немало. Но. Каждый день? Ну, да. Каждый день. Мы же хотели на кладовище их возить. Ну, тут ховать так же. Сюда же заехали войска русские. Они сюда не пускали. Я так думаю, пан Федорук связался с отцом Андреем. І отец Андрій розрішив, щоб на території да, церкви зробити братську могилу.
Братська могила – це жесть, тому що це у нас потім пакети з'явилися. Ну так, да, спочатку без пакетів, вже без пакетів. От як є людина, так і кидали. Щоб не валялися, щоб собаки їх не роз'їдали. Бо вже й таке починалося. Тому що людей дуже було багато. Була одна братська могила, потім да. Її зарили. І потім вирили ще одну. Нам всім хочеться кинути цю роботу. Ну його нафиг. Але ми не можемо, тому що треба це робити. І хлопця я не кину. Ми це втрьом як взялися, і вже ніхто з нас не випаде з цієї стройки. Бог, десятки раз уже спас мене, хлопця, ось. І може якраз для цього, що ми повинні були це зробити, те, що робимо. Блін, точно, це в мене мислі такі, нервно для цього я і був, і жив. На то що таке? Малював, підмальовував, татуїровки робив, попса. Це по сравненню з тим, що, блін, произошло тут. І от життя показало, що ось це ти був должен зробити в цей момент, ось для цього ти жив. Ви вернетеся до малювання? Думаю, так, да. Бо я давно вже не малював. І вирішили втрьох зробимо однакові татуювання. Там буде навіть слова «воля або смерть» – це буде. Що там буде там? Ще не додумав. Ну це все закінчиться, наша робота. І тоді сяду, спокійно придумаю, зробимо однакові татуювання. Я буду робити. Безкоштовно.